Виставку фотографій з передової відкрили в Кропивницькому. Їх автор – військовий кореспондент та волонтер Дмитро Муравський. Зараз він знаходиться за кордоном. Виставку в обласному центрі організували волонтери громадської організації «Армія СОС» та «Громадська варта». Роботи розмістили в музеї 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. На виставці побували і наші колеги. Фотографії, представлені на виставці, зроблені в період з 2014 по 2017 роки. На них зображені військові на бойових позиціях, на передовій та моменти під час боїв. На світлинах – бійці різних військ – піхотинці, десантники, танкісти, бійці добровольчих батальйонів. Їх автор Дмитро Муравський фотографував під час відпочинку, чергування на посту та під час відбиття ворожих атак, говорить співорганізаторка виставки у Кропивницькому Оксана Червоная. Він військовий кореспондент, людина, яка з 2014 року побувала у всіх гарячих точках на передовій. Зйомки, фотографії цих проходили і в Донецькому аеропорті, в Пісках, на шахті Бутівка, в Авдіївці, на Маріупольському напрямку. І завжди головний сюжет цих зйомок був, головна ціль – показати обличчя війни. У Кропивницький ці фото привезли з Умані, де їх презентували напередодні. За організацію виставки взялись місцеві волонтери, розповідає Оксана Червоная. Перше, це було вибір місця, де цю виставку найкраще провести. Що саме перше спало на думку, це дійсно, що музей нашого полку, тому що для нас це таке, святе, можна сказати, для нас, для всіх місце. Тут дуже багато приходить екскурсій, дуже багато сюди приходить людей не просто на щось там подивитись, там про щось подумати, а людей, які небайдужі саме до війни і людей, яким ця тема буде цікава. На виставці 27 фотографій. Протягом наступного тижня її доповнять роботами, на яких зображені бійці 3-го полку спецпризначення. Сюди ще приїдуть 20 робіт, які присвячені саме нашому 3-му полку, які знімались на позиціях там, де були наші хлопці. І там вони вже впізнають, хтось впізнає себе, хтось впізнає місця, де вони були. Ми домонтуємо це десь через тиждень. Дуже корисно саме в нашому музеї, який відвідує молоде покоління, також люди старшого віку. Дуже корисно провести цю фотовиставку. І дуже, як ви самі переконалися, дуже цінні фотографії, дуже цікавий матеріал і корисний нам всім. Щоб ми формувалися як нація, як патріоти своєї держави, воно потрібно, воно необхідно. І дякувати Богу, що от є такі люди, які небайдужі, які тратять свій час, ресурс, фінанси і проводять отакі виставки. Переглянути виставку можуть усі охочі за попередньою домовленістю з керівництвом військової частини. Ми завжди йдемо на зустріч, без винятку, ми завжди йдемо на зустріч, чи це субота, чи неділя. Люди приїздять з області, вони телефонують. Єдине, що телефонувати, вказаний мій номер телефону, телефонувати заздалегідь, щоб я знав, коли прибудуть люди, і тут чи я, чи хтось з моїх офіцерів зустрів і провів екскурсію. Виставка триватиме до кінця грудня. Микола Мумига, Сергій Баранюк.